Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин «Білавіва», який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную складний велосипед від міжнародної торгової марки VNC. Модель називається Midway. Цей велосипед має алюмінієву легку складну раму, розмір колес 26 дюймів, кількість передач 7. Позаду у нас стоїть тріщітка семискоросна і перемикач TY21 від торгової марки Shimano. Ревошифти – це перемикачі, які здійснюють перемикання заднього перемикача. Це ревошифт на 7 швидкостей. Велосипед легкий на всю родину. Можна купити цей велосипед для підлітків на зріст 1,30 м і доросла людина, ну, наприклад, така як я, з ростом 1,78 м, буде зручно рухатись на цьому велосипеді. Але треба завжди розуміти, що цей велосипед міський. Цей велосипед для невеликих подорожей містом, парком чи десь на бездоріжжя, але з урахуванням повільного руху. Такі велосипеди часто купують дальнобійники, люди, які їздять на великих автівках по всьому світу, і коли мають вільний час, вони можуть зупинитись в якомусь великому місті, цікавому, де він ніколи не бував, і достати цей складний велосипед з багажника своєї великої автівки, тому що він в зложеному стані мало місця займає. На такому велосипеді можна рухатись містом, не використовуючи загальний транспорт, який завжди в інших країнах коштує якісь гроші. Цей велосипед дозволяє самостійно рухатись на невелику відстань любому чоловіку, любої людині. Що треба знати? По-перше, виробляється цей велосипед в Тайвані, проєктується в Англії, розповсюджується в Україні. Тому і велосипед має якість європейську, ціну для українського покупця, і насправді це надійний велосипед. При огляді цього велосипеда одразу стоїть відзначити: колесо 20 дюймів, має покришку гладку, слікову. Якщо бажаєте рухатись десь за містом, в селі, треба змінити цю тонку покришку на більш широку. Це дозволяє і вилка, і задній колос, постановка заднього колесу теж. Колеса кріпиться завдяки легкоз'ємного ексцентрика. Не треба знімати завдяки якомусь додатковому ключі. Легке знімається колеса. Обод двійний, алюмінієвий, міцний. Втулочка. Втулочка у велосипеда алюмінієва. Вона цільна. Вона витримує напругу, і це дуже гарно, тому що гарний вузол та втулки дозволяє на велосипеді рухатись довгий час, не хвилюючись за саму конструкцію. Вілка у нас сама міцна, не амортизаційна, тому що це міський велосипед. Менш вага, менш зайвих речей, легко рухатись. Гальмова система V-брейки, здійснюється гальмування завдяки тросику. Це достатньо зручно. Руль, кермо. Кермо можна регулювати по висоті, воно підіймається, воно має можливість міняти кут, кермо можна складати, кермо можна регулювати, це достатньо зручно. Що стоїть відзначити? Кермо алюмінієве, легке. Ручки керма, вони анатомічні. Дуже зручно рука лежить на рулі, на кермі. Самі гальмові ручки металеві, здійснюють тросиком гальмування як передні, так і задні гальми. Ревошифт – це перемикач на рулі, який легко регулювати завдяки його конструкції, як на мотоциклі. Тут шкала 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. У віконці є цифри, які показують, на якій швидкості ви рухаєтесь. Переднього перемикача нема, тому і ліва рука, тільки гальмова ручка. Є у нас рама, яка може складатися завдяки механізму, який тримає цю раму в зібраному стані
завдяки двох елементів. Це запобіжник, який дозволяє тримати сам перемикач в замкнутому стані. Треба підняти запобіжник і потім відштовхуємо сам тримач і потім складаємо раму. Але це трішечки пізніше. Шатун у нас має пластиковий щиток, ланцюг, коли рухається, ваш одяг не забрудниться. Тому і велосипед сіті, дуже зручно рухатись містом. Складні пластикові педалі. Натиснули, посунули. Натиснули, висунули. Пластик, складна педаль, дуже зручно. Позаду у нас перемикач від торгової марки Shimano TZ21. Та Y21 і сіміскоросна тріщотка. Ну, зручно. Ззаді втулочка теж цільна, алюмінієва, міцна, на ексцентрику. Це теж комфорт. У велосипеда одразу є підніжка. Як ви бачите, велосипед можна одночасно і залишити, і він не впаде. Ось, бачите, і він вже стоїть. Сідуха. Сідуха у нас дуже гарно регулюється завдяки своєї висоти. Можна підіймати так, як вам буде зручно. Але стоїть враховувати, є рисочки ось тут, які показують, що оця частина підсідільної труби повинна знаходитись в рамі. Тобто ось отака частина, вона повинна бути в рамі, не вище всіх рисочок. Тому і якщо я вставляю максимально високе положення цього сідла, я залишаю ось так, і враховуючи мій зріст 1,78 м, як ви бачите, цей велосипед достатньо зручно буде мені, ну от я навіть і не сідаю, ну коли буду рухатись, то сісти зможу. Велосипед насправді для всієї родини. Позаду у нас може стояти багажничок. Якщо буде треба ставити багажник, то на велосипед Midway 20 можна встановити багажник. Раз, два, отвір, три і чотири. І ось тут можна поставити багажник. Ну, це за окремі гроші. Ну, що треба відзначити, який велосипед Midway 20 в складному стані. Це все, звичайно, легко можна зробити, коли я вам покажу. Ще забув, кермо можна регулювати і нахил. Тут є ось такий ексцентрик, який дозволяє перегортати кермо, враховуючи того, як вам буде зручно його ставити. Це теж можна удаляти чи приближити кут нахилу самого керма. Оп, і ми закрили. Надійно. Кермо підіймається, теж є рисочки, вище яких не треба підіймати, ось так. Це ось він отак, максимально піднят. А коли опускаємо, ну, звичайно, буде комфортно. Ось я і пустив. Якщо у підлітка зріст 1,30 м, то, звичайно, ось на цьому велосипеді підліток буде рухатись дуже зручно. При зрісті 1,30 м, в даному випадку, велосипед, ну, опустивши сідло максимально низько, відстань від землі до сідла составляє 169 сантиметрів. Це десь приблизно 1,35 м, 1,40 м вже можна рухатись з комфортом на цьому велосипеді Midway 20. Потім, коли ми складаємо велосипед, робимо наступне. Склали педалі, одну і другу, праву і ліву, склали. Потім кермо. Є запобіжник у нас тут. Ось тут гачок, його вверх піднімаємо і тиснемо вперед сам механізм. Склали кермо. Кермо склали, потім раму, запобіжник підняли, гачок віджали і рама вже складається. І ось ваш велосипед в сложеному стані може вже транспортуватись. Розмір велосипеда Midway 20 в такому стані, завшишки, 106, так, 45 і за висоту 68, 106. Да, ну, тут 95. 95
95, 45, 95, 45 і 70. 95, 45 і висоту 70. Це габарити цього велосипеда Midway 20 від торгової марки Вінсі. Ну і останнє, що треба відзначити, вагу велосипеда Midway 20. Вага велосипеда, ось зібраний стан, хоч не зібраний, однаково буде вага, це ви мені повірте. 11900, 11 кілограмів 900 грамів цей велосипед важить. Але треба враховувати, що це велосипед Midway 20. Є такий, точно такий же велосипед в нашому магазині. Він має назву Midway 20. EQ. Що це таке EQ? А це ось велосипед. Точно такісенький, але має багажник і крила. А все інше однаково. Тому і коли ви вибираєте велосипед, розумієте, що є велосипед економ-варіант і вже максимальна комплектація. Гарний велосипед Midway 20 від торгової марки VNC в нашому магазині в зібраному стані. Прийшли, посідали, вибрали, купили і поїхали. На велосипед гарантія, на обладнання рік, на раму 5 років. Бажаєте придбати, переходьте по посилці нашого YouTube-каналу Віловіва на сайт Віловіва.com.ua і замовляйте. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!